Ось він, Франківськ, який треба берегти. Старі дерев'яні двері з оригінальним різьбленням. Занедбана плитка в яскраві візерунки. Спіралеподібні сходи із досі автентичними кованими виробами. Час наклав на них помітний відбиток. Проте й досі вони вражають своєю красою та вишуканістю. Колись цією плиткою дефілювали дами у пишних сукнях та джентльмени у фраках. Сьогодні нею поспішають наші сучасники – у кедах та джинсах. І мало хто замислюється, скількохлітня історія лежить у них під ногами. Та все ж є ті, кому не байдуже. Марія Козакевич уже декілька років поспіль вивчає старовинні елементи міста. Власними спостереженнями ділиться у соцмережах. За цей час знайшла чимало однодумців. Вони разом намагаються запобігти руйнуванню пам'яток минувшини. Започаткували флешмоб у соцмережах «Франківськ, який треба зберегти». Активно викладають в інтернет-мережу світлини багатолітніх пам'яток історії з відповідним хештегом. Тут мало просто, напевно, показувати ці фотографії, захоплюватися красою цих всіх елементів, дверима, плиткою і так далі. Варто перейти, як на мене, вже до дій. І тому я закликаю всіх мешканців нашого міста, людей, які живуть в таких старовинних будинках, можливо, зібратися разом з сусідами, подумати, якось знайти змогу все-таки відреставрувати такі двері. Можливо, знайдуться якісь меценати, так, соціально відповідальні бізнесмени, забудівники, які би хотіли просто приклалися і зробити такий вклад. Можливо, хтось з них виріс в такому старовинному будинку і на пам'ять про своє дитинство хотів би відреставрувати. Будинок за адресою Гетьмана Мазепи, 30 – пам'ятка місцевого значення. Його звели ще на початку ХХ століття, а він і досі вражає своєю красою як зовні, так і зсередини. За офіційними підрахунками, таких споруд в Івано-Франківську налічується майже 6 сотень. Мета цього флешмобу «Франківськ, який потрібно берегти» – звернути увагу людей на ці цікавинки, на ці родзинки нашого міста, щоб все-таки це обличчя було збережено. Бо виходить так, що з часом ми, замінюючи так двері, замінюючи вікна, бо наше місто просто втрачає ці цікаві елементи архітектури, вони просто стираються двері за дверима, вікна за вікнами. Архітектори кажуть, пам'ятки архітектури нерідко стають власністю приватних осіб. Ті, в свою чергу, історичну спадщину намагаються осучаснити за допомогою новітніх матеріалів. Разом зі старовинними елементами місто втрачає свою унікальність. Цінність їхня полягає не матеріально, там, в оцінках якихось грошових там, чи кількісних. Це цінність є те, що це є частина нашого свідомості, нашого розуміння, нашого ментальності і так далі. Ми повинні знати, що нас оточує. То кожна плитка, кожен камінь, кожна цегла, вони є цінні. І цінні тим, що вони є частиною великої якоїсь тканини, якогось організму, якогось минулого, ну і майбутнього. Наш дім не закінчується за межами квартири. Це також під'їзд, вулиця, місто, наголошують громадські активісти. І закликають небайдужих містян долучатися до флешмобу, аби зберегти історичне місто для нащадків. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич, новини на Вежі.